Наступна зупинка. Привокзальна площа. Наступна зупинка. Автостанція номер 2. Шановні пасажири, своєчасно сплачуйте за користування громадським транспортом. Вартість проїзду 20 гривень. Наступна зупинка. Технікум. Шановні пасажири, на лінії відбувається контроль. Штраф за безквитковий проїзд складає 20-кратну вартість тарифу. Наступна зупинка. Центральний ринок. Шановні пасажири, на лінії відбувається контроль.
Штраф за безквитковий проїзд складає 20-кратну вартість тарифу. Наступна зупинка. Площа Перемоги. Шановні пасажири, поступайтесь місцями пасажирам з дітьми, людям похилого віку та вагітним жінкам.
Наступна зупинка. Коцюбинський електротехнічний технікум. Наступна зупинка. Вулиця Гоголя. Шановні пасажири, своєчасно сплачуйте за користування громадським транспортом. Вартість проїзду – 20 гривень. Наступна зупинка. Пролетарське селище. Наступна зупинка. Пролетарська школа.
Наступна зупинка. Лісгосп. Наступна зупинка. Привокзальна площа.